Малюю сонечко. У Оксани Попадюк вроджений дитячий церебральний параліч. Дівчина самостійно не ходить та майже не відчуває кінцівок рук. Через це не може тримати предмети в руках. Картини малює, тримаючи пензлик зубами. Ну, мій малюнок триває більше, ніж 30 минут, якщо великий такий розмір. Природа, краєвид, все прекрасне, яке навколо мене. Я хотіла навчитися малювати обличчя людини. Може, колись освою. Деякі техніки малювання Оксані показали викладачі з місцевої художньої школи. Однак через те, що пензлик потрібно тримати в зубах, більшу частину довелося практикувати самостійно. Я товаришувала з викладачем художньої школи. Вона пробувала теж зубами. Казала, що це не так просто. Буває такі люди, що ти малюєш, а людина потім кидає картину. А є друзі, які зберігають, це поклали на стіну. Там кухні чи в кімнаті. Оксана має вищу освіту за спеціальністю соціальний працівник. Зараз заробляє тим, що встановлює програми для комп'ютерів. Так збирає гроші на реабілітацію. Три свої картини вона передала для благодійного аукціону, який у Вижницькій громаді провела організація людей з інвалідністю. За словами співорганізаторки Олени Мебешко, у громаді є понад 1000 людей з інвалідністю. Такою акцією хотіли привернути увагу до них. Перша чергова наша задача – показати Вижницькій громаді, що діти і люди з інвалідністю мають такі самі таланти. Їм просто цьому треба трошечки допомогти. В першу чергу в плані того, щоб сприймати їх, допомагати їм соціалізуватися, допомагати їм включатися в приймати участь в гуртках, в фестивалях, в заходах, щоб вони не сиділи вдома. Виручені на аукціоні гроші використають для організації заходів та екскурсії для людей з інвалідністю. Христина Тимофійчук, Василь Целига. Новини на Суспільному.